Чи червоненька, будь же справжничком, червоненька. Я маленька
Вокальний ансамбль «Зірочки» «Фа-ла-ла», керівник пішеходства Вікторія Сергійовна. Тішнюся, щиро співайте, славу Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу. Коляда тут у землі, з піснями прадідів причисте, що пахне хлібом на столі, горить вишивка прочиста. Надія, віра та любов між дітьми і добрими батьками, щоб рід був красив і здоров, славився господарями, щоб оминала рік біда, поля, сади і ріки, іди до хати Коляда, щоб нас утвердити навіки. Чути дзвінок. Керівник Нарбекова Людмила Дмитрівна. Що це де?
серце, що за дзвін, дзвоників лунає. Народився Божий син, небо сповіщає. Віночок різдвяних пісень.
сам Господь поде, Діва Марія, Діва Марія, Бога просила, зароди Боже, жито пшеницю, саку пашницю, ой, полі, полі, сам Господь поде, сам Господь поде. There.
Петрушки і з ягнятко, перед тим дитятко на коліця припадають, Царя Бога вихваляють. На коліця припадають, Царя Бога вихваляють. Ой, кіт царю, царю, небесні владаю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Даруй літа щасливі цього дому господарю. Даруй йому господарю. Даруй йому. Прийдешніми святами, побажати вам миру в Україні, миру в душі, миру в родинах, щоб ви завжди були веселі, щоб у вас ніколи не втрачалася віра, щоб завжди була надія і панувала у ваших серцях і в ваших родинах любов. Сьогодні ми вам подаруємо щедрівку, хоча я вважаю, що це вона як полянка така. Ну, послухайте, це таке нове, ще його ніхто не чув, вона тільки-тільки появилася. Щедрий вечір сів нам щаслива. Правильно, це називається трамвай. Кондар.
А якщо для людей, які ще не знають, то це молитва. От ви її, може, не знаєте, але в душі, будь ласка, приєднуйтеся до нашого співу, до нашої такої загальної молитви. Ой, радуйся,
зичу кожну родину здоров'я, щастя і добробут. Хай мир і спокій панує в Україні і у ваших серцях. І я дякую вам всім за таку радість, що ви принесли нам і ще раз підчеркнули цю любов до Бога, підкреслили свою вірність, що Ісус Христос народився заради нас, заради нашого спасіння. І ми завжди йому раді, і це йому ми співаємо, і колядуємо, і ще будемо. Здоров'я вам всім, Божої допомоги. Подяка. Ліор Ріс, керівник Лавренюк Ірина Олександрівна. За участь у різдвяних колядах та щедрівках у Свято-Миколаївському храмі Сент-Епуфусьє в неділю 23 січня 2022 року Божого. Нехай Віфлеємська зірка своїм світлом і радісним теплом освітить і зігріє ваш життєвий і творчий шлях на довгі і щасливі літа. Настоятель Свято-Миколаївського храму митрополит протоїерей Мельникович Михаїл. Подяка. Чеботеревій голосу. Чеботеревій голосу. Льова, ти підеш, отримаєш. Керівник Куць Людмила Анатоліївна. За участь у різдвяних колядках та щедрівках у Свято-Миколаївському храмі Сент-Епуфусьє в неділю 23 січня 2022 року Божого. Нехай Віфлеємська зірка своїм світлом і радісним теплом освітить і зігріє ваш життєвий творчий шлях на довгі і щасливі літа. Настоятель Свято-Миколаївського храму митрополит протоїерей Мельникович Михаїл. Подяка вокальному ансамблю «Пролісок», керівник Куць Людмила Анатоліївна. За участь у різдвяних колядках та щедрівках у Свято-Миколаївському храмі СМТ-Побузьке в неділю 23 січня 2022 року Божого. Нехай Віфлеємська зірка своїм світлом і радістим теплом. Подяка вокальному ансамблю «Жерельце», керівник Куць Людмила Анатоліївна. Настоятель Свято-Миколаївського храму митрополит протоїерей Мельникович Михаїл. Подяка вокальному ансамблю «Зірочки», керівник Пішеходько Вікторія Сергіївна. Настоятель Свято-Миколаївського храму митрополит протоїерей Мельникович Михаїл. Подяка народному вокальному ансамблю «Родзинки», керівник Пішеходько Вікторія Сергіївна. Настоятель Свято-Миколаївського храму митрополит протоїерей Мельникович Михаїл. Подяка вокальному ансамблю «Веселка», керівник Нарбекова Людмила Анатоліївна. Настоятель Свято-Миколаївського храму митрополит протоїерей Мельникович Михаїл. Подяка вокальному ансамблю «Краплинки», керівник Нарбекова Людмила Анатоліївна. Настоятель Свято-Миколаївського храму митрополит протоїерей Мельникович Михаїл. Подяка народному вокальному ансамблю «Деліція», керівник Кирилюк Наталія Константинівна. Настоятель Свято-Миколаївського храму митрополит протоїерей Мельникович Михаїл. Thank you.